Ще великий лікар Гіппократ писав: «Я хочу розповісти як про воду, яка викликає хвороби, так і про воду, яка є здоровою, а також про те, що погане виникає від води, а що добре, тому що вода дуже сильно сприяє здоров'ю. Вода – основа життя. Важко переоцінити значення води в забезпеченні існування життя на Землі, адже на планеті немає жодного живого організму, який би не містив воду. Для людини дуже важливо пити чисту воду. Це одна з основних складових здоров'я, як і чисте повітря, здорова їжа і фізична активність». Багато хто вважає, що він знає, що таке вода. Но вода – це дуже непросте явище на нашій планеті. Є свої таємниці. І досі ці таємниці ми вчені, кожне покоління вчених по-своєму відкриває. Ми теж, як лікарі, як гігієністи, як люди, які займаються профілактичною медициною, нам дуже цікаво вивчати воду і її вплив на здоров'я нашого міста, на здоров'я нашої області, тому що, в принципі, тут багато виникало різних моментів в Одеській області, ну і в Одесі, в місті Одесі, в плані тих патологій, які являються, як говориться, невід'ємною частиною порушення водопостачання якісного. Цим питанням присвячена нова книга докторів медичних наук Володимира Бабієнка та Андрія Мукієнка «Вода та інфекції. Патогени та їх інактивація». Вона ґрунтується на висновках кількох десятиліть дослідження стану води. Особлива увага – водопостачанню Одеського регіону, встановленню нормативів та стандартів якості води. Результати досліджень наших вчених використовуються для розробки законодавства та регулюючих документів, що стосуються водопостачання та водних ресурсів. Також фахівці кафедри підготували до видання збір колекцій по знераженню води, яка має велику актуальність в час війни та екологічних катастроф, як, наприклад, наслідків зруйнування Каховської ГЕС. Таким чином, дослідження якості питної води в Одеському регіоні мають велике значення для забезпечення безпеки, контролю та якості водопостачання населенню, а також для збереження природних водних ресурсів та екологічно чистого середовища. У нас іде планова дисертаційна робота по гігієні води та водопостачанню Одеської області і населених пунктів в Одеській області і місті Одесі. Це в нас йде робота паралельно з другою тематикою по гігієні харчування. У нас взагалі два напрямки – це гігієна води та водопостачання і гігієна харчування. Як зазначив Володимир Бабієнко, фахівці кафедри, незважаючи на війну та всі негаразди, активно працюють на ниві дослідницької діяльності. Як результат, тільки в цьому навчальному році два представники кафедри – Антон Шаниїн та Майя Ватан – захистили кандидатські дисертації. Це є ще одним доказом актуальності теми гігієни та медичної екології.